У Карибському морі 277 пасажирів і членів екіпажу круїзного лайнера «Oasis of the Seas» заразилися кишковою інфекцією. Про це повідомляє телеканал CNN з посиланням на представника компанії Royal Caribbean, який належить судну. Через інцидент лайнер повернеться в порт Карнавелал штату Флорида днем раніше від запланованого, а пасажирам компенсують повну вартість круїзу. До наступного плавання компанія планує визначити походження інфекції та провести повну дезінфекцію корабля. «Oasis of the Seas» – один з найбільших круїзних лайнерів у світі. На його борту поміщається 8 тисяч людей.